Доброго дня, дорогі сумчани, шановні друзі. Від сьогодні ми запропонували проведення онлайн-прийомів міського голови. Ви знаєте, що згідно чинного законодавства ми приймаємо людей, і ми здійснювали це постійно, але вимоги часу, вимоги карантину спонукають нас вносити відповідні зміни в свою роботу. І ми відповідну паузу робили, приймали людей під час виїзних нарад по місту. Кількість звернень, які можна розглянути виїзними нарадами, вони все ж таки не така велика. Тому ми прийняли рішення проводити онлайн прийоми для того, щоб всі звернення, які надходять до міського голови, до профільних заступників, до відповідних структурних підрозділів, вчасно розглядалися. Сьогодні ми розглянемо питання, які чергово були надіслані мешканцями нашого міста, до мене особисто. І починаємо ми з... Друзі, перш ніж ми почнемо зараз розглядати питання порядку денного по прийому, я хотів би ще раз зараз звернути вашу увагу на що. Зараз я знаходжуся в масці, ви бачите, так? В приміщенні. В приміщенні ми з вами повинні не забувати, що ми повинні бути в місцях загального скупчення, великого скупчення, в громадських місцях, ми повинні знаходитися в масці. Зараз я знаходжуся один в кабінеті, я можу зняти маску, друзі, але чому я розпочав все ж таки в масці, щоб ще раз вам нагадати, що не забувайте про карантинні заходи, не забувайте про соціальну дистанцію, не забувайте про дезінфекцію, не забувайте про те, що треба знаходитись в масці. Не тільки вам, а і тій людині, яка поруч з вами знаходиться, і нагадуйте їм і про це. Бережіть здоров'я своє і своїх рідних і близьких. Я хотів би зараз вам сказати про ситуацію по коронавірусу в нашому місті. Я давно про це не казав, не звертав увагу, у нас була контрольована ситуація, але зараз я вважаю, що ситуація змінилася і, на жаль, не на краще. У нас за вчорашній день плюс 7 людей, які захворіли, на сьогодні у нас плюс 6 людей, які захворіли, за минулий тиждень у нас 30 випадків хворих додатково, людей, які захворіли на коронавірус. Це погана тенденція. Ми з вами знаходимося в зеленій зоні. Нам треба зберегти цю тенденцію, нам треба зберегти цю ситуацію для того, щоб у нас 1 вересня діти пішли в школу, для того, щоб ми з 1 вересня з вами змінили ситуацію по транспорту, тому що багато йде скарг ваших, шановні сумчани, що у нас не можна їхати в транспорті більш ніж по кількості сидячих місць. На жаль, це постанова Кабінету міністрів, це регіональна обласна комісія, це рішення вищих органів влади, і ми повинні її дотриматися, але це також, друзі, і здоровий глузд. Ми з вами повинні зберегти ситуацію в нашому місті, і крім нас цього ніхто не зробить. Якщо ми будемо дотримуватися всіх вимог карантину, все буде добре. І коли до мене приходять власники нічних клубів і нічних закладів і кажуть, що дайте нам можливість працювати, і сьогодні держава їм, затвердивши вже нові вимоги карантину, нові зони кольорові карантину, де різні тенденції по захворюваності, ми в зеленій зоні. І вам дали можливість сьогодні працювати, шановні друзі, після 23:00. Це я звертаюся, як приклад, до наших власників нічних клубів. Вам дали можливість працювати, але не забувайте, що є соціальна дистанція. І в цій постанові чітко прописано, що повинна бути кількість відповідати 5 квадратних метрів одна людина. Якщо у вас 200 квадратних метрів, порахуйте, скільки ви можете запустити людей в ваш нічний клуб. Скільки повинно залишатися у вас відповідний період вашої роботи в одному приміщенні сумчан, щоб не наражати їх на небезпеку. І чи повинні бути вони в масці, чи ні, подумайте. Відповідь, я думаю, що ви знаєте. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що у нас сьогодні, щоб ви розуміли, в лікарні, в нашій лікарні Святої Зінаїди, яка є опорною по районам, які поруч з нашим містом, сьогодні 3 дитини. І одна дитина в дуже важкому стані. І я вам хочу сказати, що нова сьогодні тенденція, нові симптоми вже по коронавірусу існують.
він може бути без пневмонії. Тому звертаю вашу увагу, друзі, на своє здоров'я. Слідкуйте, будь ласка, за своїм здоров'ям. Якщо потрібно, робіть тести. Сьогодні це можна зробити в нашому лабцентрі обласному. Це можна зробити також у Флорісі. І головне, щоб вам не треба було цього робити, слідкуйте за своїм здоров'ям. Я сьогодні зібрав нараду, я зібрав сьогодні всіх причетних до системи контролю, наші контрольні групи, всіх представників, поліції в тому числі, Держпродспоживслужбу. І ми, друзі, виробляємо заходи підтримки ситуації в нашому місті на належному рівні, що стосується коронавірусу. Ми повинні бути з вами в зеленій зоні, в нас все повинно працювати, але для цього повинна бути дисципліна. Я про це вам наголошую. І відповідні дії будемо здійснювати. Переходимо безпосередньо до онлайн-прийому міського голови. Перше питання. Я, друзі, не буду називати фамілію, щоб не порушувати закон про доступ до публічної інформації, про захист особистих даних. Тому я буду назвати адресу і ім'я по батькові. Значить, перше звертається до мене Надія Миколаївна, місто Суми, вулиця Даніїла Галицького, будинок 34. Щодо включення ремонтних робіт прибудинкової території до програми «Євродвір». Друзі, по-перше, програма «Євродвір» дійсно є, так називається, ініціатива «Євродвір». Програма – це реформування житлово-комунальної сфери. Значить, відповідь наступна. Надія Миколаївна, Даніїла Галицька, будинок 34, даного в списку на ремонтні роботи 20-й рік, даного вашого будинку немає. Є 53-й Даніїла Галицького і Ільїнська 35, це ті будинки, які в вашому мікрорайоні знаходяться. Це пропозиція депутатів міської ради. Ви знаєте, хто не знає, я просто скажу про це, що вже 2 роки дійсно ця ініціатива «Євродвір» була започаткована міським головою, саме мною, але депутати вже 2 роки надають пропозиції щодо ініціативи, які треба будинки в першу чергу робити. Я погодився з цією ініціативою, тому що я розумію, що багато виборців йдуть до депутатів і звертаються до них. І саме депутат Калініченка, фракція «Батьківщина», подавав будинки 53 і Ілінська 35. Я думаю, що на наступний рік, зараз при вашому зверненні вже особисто до мене, я буду виходити з пропозицією, тому що дійсно у мене також своя квота є по відповідним пропозиціям. Але чому я хочу сказати, що депутати, тому що з цього року вже 100% ця норма, це голосування особисто по кожному об'єкту депутатським корпусом при формуванні бюджету. Тобто ми вносимо одразу адреси, ви їх можете побачити на сайті в бюджетних пропозиціях і в затвердженому бюджеті вже на наступний рік. І вам пояснюю, що мною дане доручення уже управління капітального будівництва розробляти по вашому будинку відповідно проєкт. Шило Віталій Володимирович дане доручення вже отримав при розгляді вашого звернення. Наступне. Друге питання. Проведення капітального ремонту дороги за програмою також «Євродвір» звертається Тетяна Анатоліївна, місто Суми, проспект Шевченка, 8. Дійсно, в цьому мікрорайоні у нас Новомістинська частково, також права сторона, ви знаєте, за пам'ятником Лужпи, перший будинок, другий будинок, оці всі будинки, які над парком зроблені у нас євродвори. Так, і вас також в цьому списку немає, також доручення про виготовлення проєкту на наступний рік по програмі, по ініціативі «Євродвір», ремонт вашої прибудинкової території. Не буду довго розказувати. В принципі, це ж ситуація, що і по Даніїла Галацького будинок 34. До речі, друзі, багато зараз звертається до мене щодо включення в програму. Ми вже починаємо формувати
бюджет наступного року і вже готуємо бюджетні пропозиції, і ми формуємо вже список на 2021 рік. Тому оці всі звернення, які зараз ви пишете на мене, вони обов'язково будуть включені в бюджет наступного року, 2021 року. І зараз буде виготовлятися проєктна документація, потім вона буде профінансована і закладене фінансування наступний рік уже по виконанню робіт. Тому, Тетяна Анатоліївна, ваше звернення розглянуто, і я думаю, що позитивно буде в 2021 році, обов'язково позитивно буде вирішено. Так, наступне звернення. Звертається Олександр Олександрович. Місто Суми, вулиця Римського-Корсакова, 24. Проведення капітального ремонту. Олександр Олександрович, значить, ми опрацювали ситуацію у вашому будинку. І дійсно, якщо подивитися, скільки треба роботи зробити в вашому будинку, це дійсно 100% капітальний ремонт. Покрівля, цоколь, об'єми там покрівля 1200 квадратних метрів, цоколь 170 квадратних метрів, зливова каналізація з жолобами і зливовими трубами, інженерні мережі холодного водопостачання, інженерні мережі каналізації. Друзі, ситуація наступна. Зараз ми подивимося, чи є у вас уповноважена особа. Не вказано, чи є у вас уповноважена особа. Ну, для прийняття відповідного рішення, по-перше, у вас повинна бути старший будинку, уповноважена особа, людина, яка може зібрати збори, може визначитися, що ми робимо в першу чергу. Тому що з усіх робіт по ремонту вашого будинку, я думаю, треба це робити поетапно. Починати ми повинні з того, що ви скажете, в першу чергу робити. Це може бути покрівля, це може, тому що, я так розумію, що якщо 1200, то це повністю над будинком. Цоколь 170, це, я думаю, що частково можливо. От, але нам потрібен протокол. Протокол ваших загальних зборів. І ви знаєте, що вже з цього року ми не маємо права робити ремонтні роботи без погодження з мешканцями, тобто з вами, дорогі сумчани, що в першу чергу треба робити. Коли визначаєте, що, наприклад, в першу чергу треба зробити покрівлю, ми вже починаємо тоді проєктувати покрівлю, ми починаємо з вами спілкуватись, по якій програмі це буде. Це буде 100% фінансування, чи це буде збір коштів відповідно 70 на 30, коли 70% дає місто, а 30 ви збираєте. Тому що є відповідна черга. По вашій ситуації, значить, у вас керуюча компанія «Сумотехнобуцир», це Сергій Дмитрович Хрупа обслуговує ваш будинок. Він отримує відповідне доручення по обстеженню і по черговості. Але він також отримує доручення провести загальні збори у вас. Тому що, коли ви підписували з ними договірні відносини, ну, в тому числі і з нами, і він, як надавач у вас послуги з управління, він повинен вас зібрати, він повинен провести відповідні збори і разом з вами звернутися до нас, що ми в першу чергу робимо. І ми плануємо дані роботи. Ще раз хочу сказати, поточні роботи ми можемо зробити вже зараз. І Сергій Дмитрович вже отримав відповідне доручення, щоб він опрацював, скільки у вас на рахунку на вашому будинку коштів, чи можливо частково це зробити, тому що капітальний ремонт – це до нас, а поточний ремонт – це до компанії з управління, які ви сплачуєте кошти по утриманню будинку. Відповідь по ремонту ви отримаєте наступно. Капітальний ремонт буде здійснений при протоколі загальних зборів і при визначенні вами готовності до співфінансування, це буде швидше. Якщо 100% ремонт, це одразу вам кажу, що черга там більше, ніж по співфінансуванню. Чекаємо протокол. Я так і пишу. Протокол доручення групі і відповідне доручення департаменту інфраструктури. Відповідальна Труба Олександр Іванович про контроль за виконанням мого доручення щодо виконання робіт по вашому будинку. Четверте питання. Микола Андрійович звертається до нас. Так, вулиця Римського-Корсакова, будинок 26. Звертається Микола Андрійович з питання. Ремонт дорожнього покриття в районі житлового будинку номер 24, 26, 28 по вулиці Римського-Корсакова.
Так, ви знаєте, під час від заходів, які були в неділю, до мене звертався також один із військових, по-моєму, чи по 24-му, чи по 26-му будинку. І ми спланували вже виїзд саме на ваші будинки, щоб подивитися, яка там ситуація, і спланувати ремонт дорожнього покриття. Якщо ми кажемо про просто про внутрібудинкову, внутріквартальну дорогу, то це одна ситуація. Якщо це внутрібудинкова дорога, і це касається тільки дворової території, то це інша. Це може тоді інша програма, це вже УКБ. А якщо дорога, то це департамент інфраструктури. Давайте зробимо таким чином. Микола Андрійович, ми обов'язково приїдемо на вашу територію, ми вам зателефонуємо. І поспілкуємося у вас на території, і потім уже ми вирішимо, по якій програмі будемо рухатися. І якщо це, ну можу точно сказати, якщо це буде ремонт внутріквартальної дороги, то ми це можемо зробити в цьому році. Якщо це буде все ж таки програма управління капітального будівництва, ініціатива «Євродвір», то це буде тільки проєктна документація і в наступному році буде зроблено. Але ми з вами зустрічаємося, я ваш телефон зараз собі, ну він тут записаний, я його собі фіксую, і я думаю, що ми це зробимо з вами. Сьогодні у нас зустріч на Герасима Кондратєва ввечері, а з вами ми зустрічаємося, я вам зателефоную, але це буде на цьому тижні, обов'язково. Так, наступне питання, Михайло Іванович, вулиця Герасима Кондратєва, будинок 165, дріб 126. Визначення площі прибудинкової території будинку номер 165, дріб 126 по Герасиму Кондратєва та сплати за цю територію споживачем послуг квартири номер казати не буду. Так. Друзі, ми це питання вже вивчали і вже неодноразово звернення до цього до нас було від Миколи Андрійовича. Так, подождіть секундочку. Від Михайла Івановича. Вибачаюсь. Прізвище я пам'ятаю. Чітко пам'ятаю. Михайло Іванович, яка ситуація? Ну, ситуація ніяк не змінилася, тому що земля Міністерства оборони. Змін ніяких не дійшло. Ми звернулися до Міністерства оборони після вашого чергового уже звернення. Міністерство оборони надіслало нам також відповідну відповідь про те, що вони опрацьовують сьогодні проєктну документацію на військове містечко повністю. Раніше вся земля, по-моєму, це зараз скажу, скільки гектар повністю, яка належала військовому училищу колишньому, зараз ліцею і відповідно частинам. Да, це 59, майже 60 гектарів. Це вся територія військового містечка, вся територія колишнього військового училища, зараз ліцею і також військової частини, колишній ДОУП, зараз це 22-га частина, 27-ма бригада, повністю з військово-спортивним містечком, гуртожитками, автопарком, де зараз розташована техніка. Повністю ця територія, земля належить Міністерству оборони. Зараз квартирно-експлуатаційний відділ Міністерства оборони на території, якого воно знаходиться на території сьогодні військової частини і ліцею, вони розробляють проєктну документацію на військове містечко. Після того, як вони її розроблять, можна буде потім вже якось думати про територію, яка належить саме вашому будинку. Але що стосується тарифу, я розумію, що у вас є відповідна скарга стосується сплати за прибирання прибудинкової території, і ви не погоджуєтесь, що це земля належить вашому будинку. Ну, в тарифі чітко сказано, що послуга, яка надається, якщо вона є в тарифі, це в законі чітко вказано. Чітко вказано, що якщо в тарифі ця послуга є, прибирання прибудинкової території є невід'ємною частиною послуги з управління багатоповерховим будинком, тому
по обмірам територія визначена у вас, і ви сплачуєте за прибирання тільки тієї території, яка біля вашого будинку. Ви не сплачуєте за територію напроти вас, там є футбольне поле, там є інша територія, ви сплачуєте тільки все, що є у вас в тарифі за ту територію, яка визначена. Інша ситуація, якщо ви приймете рішення про створення ОСББ і буде згода, наприклад, уже Міністерства оборони в вигляді управління КЕЧ, відділу КЕЧ, квартирно-експлуатаційному, при можливості отримати вам цю земельну ділянку, то ви можете розробити, ми можемо в цьому вам, до речі, допомогти, щоб розробити технічний паспорт. Ну, ОСББ має більше можливості отримати сьогодні земельну ділянку, в тому числі в користування, можливо, і власність. Ні, власність, ні, в користування, вибачаюсь. Михайло Іванович, якщо ми з вами далі будемо, я думаю, що ми з вами все одно будемо обговорювати це питання в телефонному режимі, тому що ви мені телефонуєте, задаєте це питання. Я думаю, що якщо у вас не задовільняє зараз ця моя відповідь, то ми можемо з вами разом особисто звернутися до квартирно-експлуатаційного відділу, який знаходиться поруч недалеко від вашого будинку, і поспілкуватися з ними, щоб вони дали нам відповідь щодо власності земельної ділянки, кому вона належить. Ну, я ще раз вам хочу сказати, що це земля Міністерства оборони. Питання номер 6. Наталя Миколаївна звертається: вулиця Нижня Холодногірська, будинок 10. Проведення капітального ремонту підпірної стіни біля будинку номер 10 по вулиці Нижня Холодногірська. В цьому році питання ремонту вашої підпірної стіни включено не було в бюджет, не заплановано. Після вашого звернення я з ним уважно ознайомився, я дав доручення включити формування сьогодні бюджетних пропозицій на наступний рік. Я знаю цей проблемний момент, там частина, саме біля вашого будинку, частина цієї стіни не війшла в капітальний ремонт. Ми обов'язково включаємо її в ремонт на наступний рік. Відповідне доручення, ви відповідь отримуєте від департаменту інфраструктури, відповідне доручення мною під вашому зверненню надано їм. Наступне питання від Алли Андріївни, вулиця Герасима Кондратєва, будинок 4. Щодо капітального ремонту пасажирського та вантажопасажирського ліфтів будинку номер 4 по вулиці Герасима Кондратєва в 2020 році за кошти міського бюджету. Так, Герасима Кондратєва, будинок 4, по-моєму, там створено ОСББ, ну, в 6-му точно створено, в 4-му, по-моєму, теж. До останньої сесії, яка відбулася в минулому місяці, у нас було рішення про капітальний ремонт тільки співфінансуванням для всіх будинків. Зараз є можливість вже і частково отримати 100% фінансування по ліфтам, але це буде тільки капітальний ремонт. Що стосується заміни або встановлення нового ліфту, ви маєте право, можете скористатися програмою, я вам радий би це зробити, тому що в цьому році програма у нас не 70/30, а є можливість 90/10 скористуватися. Коли місто дає 90%, а вам треба тільки 10% зібрати з будинку. Ви можете цією програмою скористуватися. Там уже також, на жаль, є черга, тому що багато сьогодні активних людей зрозуміли, що коли місто дає можливість таку велику частку запропонувати мешканцям для здійснення відповідного ремонту, то багато людей цим користуються. Ми виділили на цю програму в цьому році 8,5 мільйонів.
Графік уже затверджений і вже йдуть, ну, на жаль, по деяким об'єктам треба проводити прозоро, ну, мабуть, навірно, ну, по деяким, які не були заключені раніше договори. В вашій ситуації вам треба також, я думаю, що якщо у вас, по-моєму, є ОСББ, я про це вже казав, голова ОСББ повинен зібрати збори, звернутися до нас про вашу ініціативу. Чи ви будете йти шляхом співфінансування, чи будете ви чекати, поки до вас дійде черга по 100% фінансуванню, тому що ми внесли можливості в зміну в програму і можливості все ж таки деяким будинкам отримати відповідну допомогу з міського бюджету 100%. Але, друзі, там велика черга, це точно. І я би радив вам скористуватися програмою 90/10, хоча б уже в цьому році зібрати всі документи, подати всі документи, надати їх. І будемо дивитися по 9 місяцям фінансування, виконання бюджету, тому що, знаєте, зараз невиконання бюджету існує. Яка ситуація буде по 9 місяцям, ми подивимося. Але ми ліфти ремонтуємо цілий рік. Не так, що тільки влітку, як дороги влітку або взимку ми не ремонтуємо їх. То ліфти ми робимо круглий год. І я думаю, що якщо ви вчасно зберете сьогодні збори, якщо ви вчасно направите свою частку фінансування, то я думаю, що ви тоді потрапите, ну, мінімум це на кінець цього року, а максимум це, в принципі, я думаю, наступний рік обов'язково при фінансуванні. Так. Давайте таким чином, відповідно доручення до департаменту інфраструктури буде щодо роз'яснення вам письмового, вони його направлять, вони направлять вам перелік документів, я можу вам їх прочитати, які вам треба документи в департамент інфраструктури надати, щоб потрапити в цю програму. Це інформація про об'єкт, це гарантійний лист, це протокол зборів співвласників, це документ, що підтверджує особу та уповноваженого, в вашому випадку це голова ОСББ, це фото об'єкта, висновок експертизи, документи, які підтверджують факт власності багатоквартирного будинку та групу. Так, ну це не то. Це для інвалідів першої групи, людей з інвалідністю першої групи. Ми за них при співфінансуванні кошти надаємо 100% з міського бюджету. Так. Інформаційну допомогу департамент інфраструктури вам обов'язково надасть. Відповідь вам буде. Відповідне доручення я собі записую. Беру його під контроль, щоб вам допомогли в зборі документів. До речі, хочу сказати таку цікаву річ, шановні друзі, що після того, як ми започаткували в цьому році такий пілотний проєкт, це ми збільшення фінансування, щоб більш долучити людей до співпраці. 90 на 10. Це коли, наприклад, ліфт, там, капітальний ремонт ліфта – це 350-400 тисяч. Заміна ліфта – це вдвічі більше. Це десь від 600 до 700 тисяч. Зрозуміло, коли ми рахуємо 90 на 10, то це, наприклад, треба зібрати там 70 тисяч і там 630 надасть місто. І люди пішли цим шляхом для того, щоб робити модернізацію або новий ліфт. Капітальний ремонт – це люди збирають там 50 тисяч, а ми надаємо 350. В принципі, для нас краще чому? Тому що ми можемо більше вирішити проблем людей. Кожен, звісно, думає про свій будинок і він хоче поставити новий ліфт, щоб 25 років гарантії було. Я думаю, що в принципі, це нормальна позиція і активні люди вже скористалися цією ситуацією і в цьому році багато буде нових ліфтів встановлено в нашому місті. От, але по кількості, на жаль, це потребує більшого фінансування. Тому ми і ввели сьогодні деякі зміни, верніше, на останньому нашому засіданні деякі зміни в цю ситуацію, тому що деякі будинки все ж таки не можуть зібрати кошти, а ліфти треба ремонтувати, тому що там багато проживає пенсіонерів, людей похилого віку, людей з інвалідністю. Тому ми і будемо
допомагати, в тому числі і 100% також. Тому звертайтеся, пишіть, будемо враховувати це в нашій роботі і планувати виконання робіт по ремонту ліфтів, тому що ліфти, друзі, це величезна проблема. Хоча ми десь за весь час, за 5 років поремонтували, десь 547 ліфтів, десь, ну, може, плюс-мінус 1-2. От, це велика кількість, але, друзі, ще залишилося, я думаю, більше, ніж ми відремонтували, ще більше. Десь біля 700 ще треба ремонтувати, я думаю, треба пришвидшити цю програму, її виконання. Так, наступне питання, Світлана Григорівна, Харківська, 1/1, проведення капітального ремонту ліфту у другому під'їзді житлового будинку. Так, номер Харківська 1/1. Так, проведення капітального ремонту ліфту. Наскільки мені надана інформація, що вже на час звернення ліфт відремонтовано, тому я даю відповідне доручення зараз перевірити, чи дійсно у вас ліфт відремонтований, чи дійсно він працює. Я пишу це на департамент інфраструктури. Журба Олександр Іванович, під контроль особисто. І завтра мені зараз доповідають. Тому що я сьогодні взяв ваші матеріали, подивився по виконанню робіт і бачу, що інформація є про те, що, зараз скажу, даже коли. Так. Да, ліфт працює. На ремонт, до речі, бачите, на ремонт пішло 350 813 гривень. Друзі, всі питання порядку денного сьогодні ми з вами розглянули. Я думаю, що ми будемо збільшувати кількість звернень по розгляду. Сьогодні ми провели з вами перший такий онлайн прийом міського голови. Є ще пропозиція, у мене пропозиція така, є ще визначити другий день, це буде четвер кожного тижня, коли я буду відповідати на ті питання, які надходять до мене в Facebook або в месенджер, я буду відповідати на всі питання, які у вас, шановні друзі, є, які у нас є проблеми спільні, для того, щоб вчасно їх вирішувати. Ви бачите, у нас сьогодні така, я завжди казав, що літо для нас золота пора, це коли ми ремонтуємо покрівлі в будинках, це коли ми ремонтуємо наші тротуари, наші дороги, наші прибудинкові території. Ви бачите, що у нас зараз іде ремонт вулиці Харківської, на жаль, прийшлося закрити частково вулиці Харківської, і є проблеми з комунальним транспортом, маю пересування по цій вулиці, по вулиці Харківській, що не можна рухатися, тому що і там йдуть ремонти. Без цього перекриття ми, на жаль, не могли б зробити нормально, якісно і Харківський міст відремонтувати, і дорогу за Харківським мостом. Тому я хочу до всіх звернутися з порозумінням, щоб ви зрозуміли, друзі, що ми ініціювали ремонт вулиці Харківської ще в минулому році. Я вам про це казав, що в 2020 році ми починаємо ремонтувати наші багато широкі, вірніше, самі найширші дороги. Ви знаєте, що перше тренування у нас було на вулиці Чернігівській, це широка дорога. А зараз ми ремонтуємо вже Харківську, ширина якої 25 метрів. І ті плани, які у нас були, я завжди вам казав, що здійснювати їх буде нелегко. Але ми сьогодні знайшли можливості, знайшли кошти, звернулися сьогодні, ви бачите, що і до державних програм, і власними силами, і сьогодні вже наше комунальне підприємство відповідні ремонти робить. І, до речі, ремонтуємо не тільки вулицю Харківську, а також і всі вулиці, які у нас були по плану. Їх планово ми повинні ще відремонтувати в цьому році 24 вулиці. Так, шановні друзі, порядок денний ми з вами вичерпали. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Можна писати мені на Facebook. По деяких питаннях, які ви сьогодні отримали, шановні заявники, відповідь ви отримаєте обов'язково в письмовому вигляді після даного звернення. Після мого розгляду даних звернень, ці звернення підуть до виконання з відповідними дорученнями, які я вам надав під час розгляду даних питань, в тому числі і під час нашого ефіру. Єдине, я хочу сказати, що по Римського-Корсакова я відповідь вам повністю не надав, тому що ми з вами вийдемо і зустрінемося на цьому тижні у вас на території. І після цього, як я особисто подивлюся, яка там ситуація з дорогою, я дам відповідне доручення. Це буде, знову ж повторюсь, або УКС, управління капітального будівництва, або департамент інфраструктури, який відповідає за ремонт доріг.
Щиро всім дякую, шановні друзі, бажаю вам всім здоров'я. Не хворійте, слідкуйте за своїм станом і слідкуйте, вчасно одягайте маски. Все найкращого.